Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, в парламенті зараз обговорюється важливий закон про дипломатичну службу. Але всі ці закони, які приймаються, насправді не виконуються, тому що реальна ситуація із суб'єктністю України, із її здатністю проводити свою внутрішню і зовнішню політику демонструється, наприклад, нинішньою ночі. Уночі голова МВФ Лагард подзвонила президенту Порошенку, сказала, що не дадуть кредиту Міжнародного валютного фонду, і президент Порошенко і лідери фракції коаліції вже відмовилися від ідеї встановлення парламентського контролю над правоохоронними органами. У мене питання, якщо керівниками держави, президентом, урядом керують зовні, може б ви, хлопці, їхали вахтерами до Міжнародного валютного фонду? Державою мають керувати люди, які здатні відстоювати національні інтереси України. Якщо ви кажете про необхідність парламентського контролю, встановлюйте цей контроль. Якщо ви стверджуєте, що ви захищаєте національні інтереси, так захищайте їх, а не торгуйте ними в обмін на чергові кредити чи подачки. Тому я вважаю, що сьогоднішня політика зовнішня, яку проводить президент, Міністерство закордонних справ, вона не націлена на захист національних інтересів України. Ця політика демонструє не самостійність, не дієздатність, не спроможність нинішньої влади відстоювати інтереси українців. Вони діють за вказівками чи з Міжнародного валютного фонду, чи з посольства, замість того, щоб діяти за вказівками виключно українських громадян. Крім того, я хотів би сказати, що у законі, який запропонований, немає жодного слова про повноваження парламенту, який встановлює, проводить, приймає основи зовнішньої політики України. Нагадаю ініціаторам законопроекту про дипломатичну службу, що саме живемо в 15 секунд, дайте, будь ласка, завершити. Що живемо в парламентсько-президентській республіці. І ні президент, ні уряд не мають права усувати парламент від прийняття важливих зовнішньополітичних рішень. Тому наша команда не голосуватиме за цей закон.